8:30 на годиннику. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Усім доброго ранку. Ще одна об'єднана територіальна громада утворилась на Хмельниччині. До Нетішинської міської об'єднаної територіальної громади приєдналась Старокривинська сільська рада. Повідомляє консультант з юридичних питань проекту «Пульс» при Хмельницькому відділенні Асоціації міст України Дмитро Василенко. За його словами, за це рішення проголосували більшість депутатів Нетішинської міської ради на позачерговій 57-й сесії. Дмитро Василенко каже, утворення ОТГ на базі міст обласного значення дозволяє селам покращувати інфраструктуру та якість надання соціальних, медичних, освітніх, адміністративних та інших послуг, а міста отримують можливість для розвитку та залучення інвестицій. Перший фестиваль лісогринівецьких добровольців-вогнеборців відбувся у лісових Гринівцях. На фестивалі пожежники-рятувальники проводили майстер-класи з порятунку людей, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду. Працівники екстреної медичної допомоги розповідали, як надати допомогу людям у надзвичайних ситуаціях. А всі бажаючі, кому виповнився 21 рік, могли разом із вогнеборцями пройти лабіринт перешкод. За словами Андрія Козака, заступника начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, такі бригади і загони на місцях можуть оперативніше діставати з місця пригод. І перший фестиваль добровольців-вогнеборців піднімає їхній імідж. Дуже приємно констатувати, що саме в Хмельницькій області місцева пожежна команда, яка в нас дислокується в селі Лісові Гринівці, об'єднана територіальна громада, перша в Україні отримала статус аварійно-рятувальної служби. Вперше в Україні ми проводимо фестиваль добровольців-вогнеборців. І я вважаю, що цю першість ми далі нести. Чому? Тому що ми зрозуміли, що за цим рухом на селі це майбутнє. Тому що поки підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій будуть їхати в це село, хлопці, дівчата, які є на місці, вони можуть дуже оперативно спрацювати і на ранній стадії ліквідувати ту чи іншу надзвичайну подію і мінімізувати ті чи інші наслідки. Олег Рудик каже, до першої в Україні ліцензованої служби порятунку, яка дислокується на території Лісогринівецької ОТГ в селі Аркадіївці і нараховує 12 пожежників-рятувальників, тепер додадуться 12 добровольців. У цьому році вони пройдуть навчання і до кінця 2019 року працюватимуть у Центрі безпеки громадян. В нас є зараз відібраних 12 добровольців, які будуть безпосередньо приймати участь в гасінні пожеж, в аварійно-рятувальних та відновлювальних роботах. Подальшому ми будемо будувати місце для стоянки пожежного автомобіля саме в селі Лісові Гринівці. Наша територія громади, вона розтягнута, і того єдиного підрозділу комунального аварійно-рятувального, який є в нас на території громади, трошки замало. Грошового забезпечення в них як такого не буде. Тобто це на власній ініціативі, але з певними пільгами. В них буде обов'язкове медичне страхування, що відповідно до нашого чинного законодавства. За добровільцями це майбутнє. За словами Олега Рудика, в минулому році служба порятунку лісових гринівців понад 200 разів виїжджала на виклики. Це були 87 пожеж, а також порятунок на воді, ДТП та інші надзвичайні ситуації. Молебень за здоров'я українських бійців на сході держави та їхніх матерів відслужили у храмі Миколая Чудотворця Православної церкви України в селі Олешин Хмельницького району. Ініціювали службу Божу волонтери, ідею підтримав священик храму ієрей Андрій. Жителі Олешина та Іванківці Хмельницького району зібралися в храмі на молебень за матерів бійців на сході держави і за здоров'я захисників України. Моляться, щоб ворожі кулі не зачепили чоловіків, батьків та синів. І щоб всі захисники повернулися додому живими і неушкодженими, каже Віра Вовк. Зараз на сході її 24-річний син. Пішов за ідею, воює, не признається мені, де, тому що, напевне, боїться мене тривожити. Мені, наприклад, сказав, що він знаходиться у Новій Каховці. І коли я до нього дзвоню і чую вистріли, я ж їх чую, і чую, пропадає звук.
І кажу, що у вас там таке робиться? Він каже, ні, це в нас йдуть заняття. А коли хочу запитати у нього, як діла, куди ти там плануєш іти, то він відразу мені відповідає, мама, вибач, бо вже мені треба в баню бігти, хлопці кличуть, то мені треба рибу ловити. Віра Вовк так і не знала б, де саме служить її син Валентин, та тиждень тому волонтерка Валентина Базилюк зустріла його на передовій. Вона навіть не знала, а ми зустрілися. Я дізналася, що мій син знаходиться на передовій. Не можу оголосити, де саме, тому що мені про це не кажуть. Ідея спільної молитви за матерів-захисників та за бійців належить волонтерам. Я рахую, що нам насамперед не чекати подачі, не чекати вказівок зверху, робити просто від себе, від серця. Не забувати цих матерів, цих родин, от тоді вони будуть жити і квітнути. Багато кого я знаю на передовій зустріла з хлопцями, багато кого тут знаю. Ну, всі живі, Богу дякувати, всі живі, але деякі матусі не дочекалися. Вас і всіх православних християн гербом на Господь, бо у царстві своїм завжди і во всякчас на віки віки. Місцевий священик підтримав думку провести спільний молебень. Віра, християнство вчить нас, що ми повинні жити для інших, тобто віддавати своє життя, жертвувати його. Тобто це люди, яких ми дійсно можемо назвати християнами, які пішли захищати своїх близьких. Тобто не за себе, а за когось іншого. Тобто це подвиг, це добра справа, справа любові, так як вчить нас Ісус. Ми надіємося, що ці діти вистоять і вернуться додому живими, здоровими. Від початку війни на сході України з Олишина та сусідніх Іванківців на передовій побувало близько 50 чоловіків. Отець Андрій каже, не знає всіх особисто, але знає, що всі вони живі. І це починаючи від моїх ровесників і до людей, які, скажімо так, годяться мені в батьки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться о 13:30, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!